Комбінація простенька, з новою концепцією, нарешті. Якщо там ви дивились наші тренування на крамп-курсі, які проходять, то ми розібрали нову концепцію, концепція букви, літери. І зараз на основі того тренування ми з вами зробимо комбінацію і ще деякі штучки. І так, сьогодні комбо, під час якого ми пишемо слово англійською, 4 букви всього-навсього, воно все нам дуже близько, і кожному глядачу, який буде дивитись, це слово fire, fire, тому що в кожного в нас всередині є та іскорка, той вогонь, який нас веде. Тому let's get it. Все, починаємо. Робимо звідси. Ми відпускаємо цей fire, цей вогонь. Бам! Уявляємо, що він летить. А давайте його так і рукою проведемо. Бум! Показуємо, як ми його опускаємо на підлогу, кидаємо. Бум! Проведжаємо, кидаємо. Throw, throw your fire on the floor. Вау! Бум! Ша! Ножкою. Бум! Наступили і проїхала нога. Бам! Назад. Поїхали 7-8 і бум! Оу! Шух! Кидаємо, одразу наступаємо і робимо такий мув. Воу! Слайд! Бум! Назад ніжка проскользила. Приготувались 7-8. Chest! Бум! Оу! Бум! Оу! Бум! Проскользила і стаємо знову. Пам! На передню точку. Так, на передню точку. Є. Бум. Давайте ще раз спочатку. 7-8 і chest. Бум. Оу. Ха. Ха. Єс. І далі це ми написали першу букву, першу полосочку. Ось таку вертикальну. Далі пишемо букву F в сторону ніжкою. Бум на підлозі. Так, і рукою ніби взяли. Бум за уявний якийсь речах. І підтягуємо ногу на місце. Бум. Тут взяли рукою і вниз, бум, ніжку опустили. Бум, да. І тут відпускаємо речаг, бум, ніжка поїхала. І у нас написалась на підлозі буква F. Зрозуміли? Давайте ще разочок. 7-8. Chest. Взяли енергію, кидаємо на підлогу. Ми на неї наступаємо, бум, і одразу пишеться перша буква. Вум, полосочка. Наступили і ніби на шкурку банана стали, воу, з'їхала нога. Хоп, взяли, поставили на місце рукою за речах зверху. Да? Вум, і тут відпускаємо, бам, знову ніжка від'їхала. Написалась, чик-чик, буква F. Приготувались, робимо ще разочок. 7-8, бум, бум, і ша, пам-пам, і вум, підтягнули, відпустили, бум, єс. Добре, добре, хорошо. Ще разочок, ще не один разочок. 7-8 і цин-цин. Кинули, наступили. Воу! Стали одразу, ніжка поїхала, забрали на місце, пересунули, відпустили. Бум! Є. Ми можемо відстежувати поглядом те, як ходить нога. Тобто прям дивитись за тим. А якщо не відстежуєте, просто робите, це також... Також нормально. Коротше, по філінгу. Ще разок. 7-8. І chest, енергія, кинули, наступили. Бум. Ша. І син. Пересунули. Бум. Є. В сторону пішла ніжка. Далі. Ми беремо цією опорна нога, яка не малювала, а була опорна. Відходимо і уявляємо, ми беремо за вертикальну лінію і за... горизонтальну букву F, бум, ось так підіймаємо її, букву F, і уявляємо, що ми просто її гнемо. Ось так. Уявили, да? І так, і зігнули, просто вона ніби залізні прути були, так? І ми їх чик зігнули. Так, давайте зробимо ще разочок до цього моменту. 7-8, chest, бум, енергія, бум, наступили, бум, шкурка банана, чик. Пересунули, бум, і одразу давайте звідси, коли от нога пішла, ми зробимо імпульс через chest, бум, за допомогою якого ми забираємо ногу, опускаємось, підіймаємо і знову стаємо, і зігнули.
І тепер уявляємо, що ми зігнули, відпускаємо, а воно залишається в повітрі перед нами зігнуте. Бум! Залишаємо. Бум! Дивимось на нього, воно ось тут перед нами знаходиться. І ми робимо удар ліктем, ліктевий джеб. Бум! І розбиваємо цю букву F, зігнуту F. Ми її два рази, виходить, зруйнували. Перший раз зігнули, відпустили, вона ніби зависла в повітрі, і ми бам! Бум! Yes, Єва, that's good, so good, so good. Окей, давайте до цього. Поїхали. Спочатку 7, 8 і пум, пум, і ця. Цин-цин-цин, цин-цин-цин. Chest. Стомп, від стомпа ми ніби ламаємось, опускаємось. Знову вам зігнули, дивимось, бум! Розбили ліктем. Yes. Можна тримати рукою, можна рукою замахнутись ось так. Тобто тут також по філінгу. Головне ідея послідовності і все. Ще разочок і далі. Приготувались? 5, 6, 7, 8. Chest, бум, оу, бум, ця-ця-ця. Вум-вум-вум-вум-вум. Chest, стомп. Бум! Та! What? Бум! Розбили. І ми можемо зараз, коли ми розбили, бум, уявляємо, що ми не просто розбили, ми ж його вдарили, і воно туди відлетіло. Так? І ми можемо поглядом це провести. Бум! Ва! І ніби історія закінчилась, так? Історія закінчилась, і ми прям такі вдарили, бум, подивились. І йдемо туди, і бум, натикаємось на якусь палку. І робимо так, чик-чик-чик-чик, ніби її візуалізуємо. Ти-ти-ти-ти, раз-два-три-чотири, раз-два-три-чотири, раз-два-три-чотири. Yes. Це буква I, F-I. Так, давайте звідси. Удар, бум, фокус поінт, бум. Спіймали. Та-та-та-та. Ось ця буква. Є. Добре. Тепер з самого початку, щоб ми не забули, до букви I. 5, 6, 7, 8. Chest. Кинули енергію. Бум. Та-та-та-та. І бум-бум-бум. Chest. Stomp. Бум. І погнули. Бум. Відбили. Пам. Та-та-та-та. Візуалізували. Добре, тепер уявіть, що ось ця палка посередині, вона кудись прикручена, палка. Тобто ми, якщо зробимо так, бум, воно буде як вентилятор крутитись. Зрозуміли? Ось, добре. Отже, візуалізували, уявляємо, що вона посередині прикручена, і цією рукою, верхньою рукою, робимо вум, ніби запускаємо цей вентилятор. Зрозуміли? Давайте ще раз. Ми з ногою, пум, схопили палку. Та-та-та-та. Візуалізували. Робимо крок. І зриваємо, так? Запускаємо механізм. Вум! І вона крутиться. Уявіть, повинні бачити її, як воно вум! Крутиться. Ви ніби хочете зупинити. Зупинити. І ось тут центр, получається. Я хочу зупинити, а воно настільки сильно крутиться, що мені руку зажовує. І я такий вау! І воно мене прям скручує. Вау! Дивіться, бачите, спиною розвернувся. Перехоплюю іншою рукою. Ось так. І докручуюсь. Бум! Тут. Пальці внизу. Вау! Перехоплюю. Воу! І потім все ж таки в мене виходить зупинити. І я весь цей механізм, і вентилятор, і весь той мотор, який ніби крутив, схлоплюю. Бум! Це є destroying. Destroy this concept. Бум! Я хлопком, клепом зруйнував ідею букви I. Тобто це була буква I. Потім я уявив, що це просто вентилятор, лопасть. Так? Я бум, воно крутиться. Воу, воу. Хп, пам! Зруйнував. Зрозуміли? Бейбі,
Дуже погляд в тебе такий загадковий. Нормально? Все зрозуміло, пояснюю? Добре, поїхали. Давайте ще разочок. 5. З самого початку. 5, 6, 7, 8. Тин, тин, тин. Бум, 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 бум. А, тюх. Вау. Пам, зігнули. Бачимо це, відбиваємо. Фокус поінт. Наткнулись. Ти-ти-ти-ти. Візуалізація. Спочатку ногу. Тягнемо, воно супротивляється, бам, зірвали. Ми бачимо, як воно крутиться одразу. Пальцями вниз, щоб було більше моменту прокручування. Бум, крутиться, ми розвертаємось, перехоплюємо. Бум, і потім зіжміть його. Бум, зупинили. Пау, прихлопнули. Є, можна трішечки зафрізувати ось тут. Бум. Єс, єс, єс. Поїхали ще разочок, трішечки швидше. Вам всі детальки зрозуміло? Онлайн зум. Так, запитуй. Чи повільно просто Єва потрібно? Давайте просто повільно ще раз. Добре, давайте три рази повільно ще зробимо. Все, поїхали. 5, 6, 7, 8. Chest і бум. Наступили. Бум, бум. Поїхала нога. Піймали, підтягнули. Бум. Бум, chest, переступаємо, бум, зігнули, бачимо, тиш, візуалізуємо, пам, піймали, тан-тан-тан-тан. Ще не разочок, ще два разочки і далі, FI, 5, 6, 7, 8, тин-тин-тин-тин, тан-тан, бум, тан-тан-тан, chest, воу, воу, тин-тин-тин. Бум, бум. А, та-та-та. Бум. Зупиняємо, не можемо. Ха. Бам. Єс. Єс. І ще один разочок. Приготувались? 5, 6, 7, 8. Chest. Пам. Бум. А-а. Бум. Пам, пам, пам. Оу. Пам. Та. Бум, бум. Та-та-та. Шух. Ва. Бам. Єс. Окей. Можемо далі? Онлайн зум, можемо далі? Єс. Ми маленькі. Хорошо, поїхали. Далі. Ми захлопнули. Бум. Ставимо ногу. Бум. Від того. Руки. Фух. Показують, що енергія пам, пішла всередину, сюди. Бум. Стомп. Бум. І тепер, ось у нас було так. Бум. Робимо chest з баунсом. Вум-вум. Вверх. Ми грудною клітиною намалювали першу букву, першу лінію букви R. Велика буква R. R. Fire, R. Fire, якщо нашими українськими. Fire, R, третя буква. Палочка. Поїхали, звідси. І, стом, бум. Це значить запустили енергію в грудну клітину і малюємо. Бум. Лікоть ставимо в верхню частину палочки. Малюємо півкруг. Вум. І рукою, бум, похилу лінію. І в нас виходить... що ми намалювали букву R. Правильно? Правильно. Якщо що, у вас там може воно дзеркально виглядати. Якщо ні, то, ну коротше, ви зрозуміли. Велика буква R англійська. Тому поїхали ще разочок звідси. 7, 8, стомп. Запускаємо енергію всередину. Скачем, пум, пум. Одразу поставили лікоть. Ми поставили як arm placement, не як удар. А зверху пам і вум. Жух. Просто шух. Такий промінь ніби зробили рукою. Все, ну у вас класно виходить зум. Давайте спочатку повільно до третьої букви. 5, 6, 7, 8. Chest. Бум. Ау. Тиш. Бум. F. Бум. Бум. Chest. Стомп. Пам. І... удар. Вау.
спіймали, намалювали, нога, бум, закрутили, не можемо втримати, все ж змогли, бам, хлопнули, стомп, запустили енергію, бум, бум, ха, ших, бум, єс, буква Р намальована. І в мене ви зависли, а вже не зависли, все добре. Робимо ще три разочки. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Chest. Бум. Бум. Тин. Ага. Ага. Бум. Оу. Давай, зібрались. Та. Дивіться, коли ми встаємо, ми одразу з ногою, бачите? Бам. Ха. Бум. Відбили, дивимось. Окей. Бам. Піймали наступну букву. Бум. Запустили. Ого, це що? Х. Бам. Стом. Енергія. Тун. Тун. А. Шу. Бум. Є. Вас нормально онлайн? Зум. Good. Ще раз. І продовжуємо далі. 5, 6, 7, 8. Chest. Бум. Воу. Та. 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 Бум. Chest. Бум. Бум. І піймали. Вум. І вум. Ха. Бум. Бум. Хоу. Тин. Тин. Оу. Шух. Бум. Ще один раз потрібно? Давайте. Ще один раз. Контрольний. 5, 6, 7, 8. Chest. Бум. Вум. Ца. Та. А. Ха. А. Ха. А. Бум. Оу. Хм. Зігнули. Бум. Відбили. До побачення. Бам. Та-да-дам. Бум. Ух. Пам. Бум. Тин. Тин. Хо. Хо. Бум. Намалювали. Бум. Букву Р. Далі. Робимо супер трюк. Уявили, що у нас перед нами ця буква R. Ось тут вона намальована велика. Ми її, бум, беремо, впираємось і відштовхуємо. Є? Так, ніби не одразу вона така важка. Ми такі, бум, відштовхуємо. Уявляємо, що вона відлетіла від нас і ніби ожила і починає назад, як магнітом, до нас бігти, ніби притягуватись. Що ми робимо? Ми робимо віртуху і зносимо. Бам! Розносимо. Якщо вам некомфортно ногою, можна рукою. Можна рукою. Тобто ми її відштовхнули. Бам! Одразу повертаємось. Бум! І ось рукою. Бам! Розбиваємо. Бам! Або ногою. Все буде по бажанню, окей? Тобто це буде такий напівімпровізаційний момент. Чим хочете, тим і розбиваєте. Можна і головою по такій самій концепції. Бау! Пуф! Зробили? Бау! І наділи кепку, якщо ви в кепці. Онлайн, зрозуміло? Добре, робимо з самого початку до цього моменту один разочок і переходимо до наступної букви. 5, 6, 7, 8. Chest! Бум! Бум! А? Тин, тин, а, ця, а, бум, а, ха, ту. Бау. І зігнула. Бау. Воу. Ха, та, та, та. Бум. Воу. Не зупиняється. Зупинили. Бум. Хлоп. Тиш. Намалювали ліктем. Пам, промінь. Бум. Одразу. Бау. Бум, бам. Є. Розрушили. Зруйнували. Далі можемо. Поїхали. Неважливо, як ми прийшли, далі все одно в нас буде працювати голова. Тому зараз ми зробимо взагалі цікавенько. Зберемо букву І. Буква І. Остання буква слова fire. Велика. Тобто це буде чотири лінії. Чотири лінії. Отже, головою робимо першу лінію верхню горизонтальну, головою фокус-поінтом. Ми зробили, ми розрушили. Бум! Бачимо точку зверху і головою вау-вау на місце. Вау-вау! Зробили. Є.
Так? І тепер дивіться, опускаємо, якщо ви там не в кепці, я буду робити, типу, я там. Бум! Це друга лінія. Єс. Поїхали. 7, 8. Бум. Ха-ха. Це. Опустили. Друга лінія. Є. Далі дивіться. Третя лінія. Нижня. Нижня. Це тазом. Так само робимо. Воу-воу. Уявляємо, що цією частиною ми просто малюємо цю горизонтальну лінію. Бум-бум. Тобто ми перейшли в імпульс сюди і тут. Вау. Шух. Зупинились. Окей. Yes, Єва, that's good, so good. Поїхали ще раз. А давайте спочатку. Давайте спочатку. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Та, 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 та. Воу. Ке, та, та, та. Бум. Оу. Піймали. Та-да-да-да-да. Бум. Закрутили. Пам. Пам. Бум. Та. Бум. Намалювали ліктем. Півкруг. Промінь. Бум. Штовхаємо. Бум. Розбиваємо. Бум. Вот. Знайшли точку. Одразу. Бум-бум. Опускаємо голову. Бум. Тазом. Бум-бум. Зробили. Дим-дим. Є. Добре. І руки в нас тут закінчать, тому що ми в протихід від тазу, руки сюди, а потім стають перед собою. Угу. Давайте ще раз з голови. 7, 8. Фокус поінт. Раз, два. Вниз. Таз. Раз, два. Є. І тепер дивіться, ногою малюємо лінію ось так. Ніби ми знову на шкурці банана підскользуємось. Так? Ми зробили вум-вум. Дивимось вниз, і нога така, ого, підскользуємось, ловимо баланс, на неї зістрибуємо, так, зістрибуємо, бум, бум. Тепер, лінія намальована, це середня, остання лінія букви І. Ми уявляємо, що ми маги-чародії, підманюємо букву, отак, па-ба-ба-ба-бам, іди сюди, і вона така, шум. Нам прилипла в руку. Так? Давайте ще раз. Намалювали. Пам-пам. Воу-пум. Зробили такий ефект, ніби вона важка і з великою швидкістю в руку врізалась. Бум-тум. Зловили. Ви її переставляєте і вставляєте в букву І, яка вже перед вами наполовину написана. Ну, яка наполовину? На три четверті. Коротше, ви зрозуміли, так? І посередині вставляємо в букву І. Бум. Получається повноцінна буква І. Fire. Fire. Бум. Ще разок повністю. Спочатку букву І пишемо з фокус-поінта. 7, 8. Бум. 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 Опустили. Це лінія перед нами. Таз. Бум. Бум. Дивимось вниз. Вау! Руки. Відіграйте момент, типу ви втрачаєте баланс і зараз впадете. Вау! Зістрибнули. Ми можемо не дивитись, а типу, як знаєте, такі, ну, як маги, да? Такі, типу, подивись, ого, і поставили. Є, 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 ви такі актери, актери просто, муа. Поїхали, ще разочок, буква І, 5, 6, 7, 8, тум, ха, ха, і, ха, воу, ті, вниз, що, пау, та-да-дам, бум, пау. Вставили, сформувалась буква. І далі ми робимо момент, ми уявляємо, що ця буква написана, намальована на дверях, які стоять перед нами. Ось вона. Пам-пам-пам. І я просто беру за цю середню частину останню. Да? Я поставив, такий бум, дивлюсь, просто ніби оцінюю, да? Знизу вверх, зверху вниз, такий ого. Беру за середню частину букви, середню полосочку. І вона як ручка, так чик, хоп, відкриваю двері, заходжу і бау! За собою ніби сильно гримаю дверима. Настільки сильно, що двері руйнуються повністю. Зрозуміли? Тобто, коли я зайшов, це буде як ніби слоумо, така підводка до енергетичного вибуху. І я такий, пау!
Прям ніби ті двері закрились, і я їх ще й вперед перед собою викинув. Єс! Правильно, бейбі, зроби. Па! О, ще сильніше, прям армсвінг перед собою кинь. Ззаду. Бум! Да, сильніше, як ніби ти сайко, псих. Давайте з самого початку. О, май гаш, бейбі. Good, man. Good. Робимо спочатку 5 разів цю комбінацію до кінця повільно. 5, 6, 7, 8. Чест. Бум. А, ти. Па, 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 бум, бум, а, та, а, бум. О. Взяли, зігнули. Бум. О. Ха. Та-та-та-та. Вум. Та. Фу. Бам, бам, та. Вум, бам. Бей. Дам. Ву. Тан-тан. А-тан. Тан-тан. Що внизу? Бум. Та-да-да-да-паум. Шу. Ага. Шух. Відкриваємо, заходимо. Пау! Єс. 4 рази. Відкриваємо ще раз, тобто. Уяви ручку. Ми отут поставили, потім що ось не дивимося. Ми відходимо і такі, типу, а що це таке? Оцінюємо, поняв? Це буде як зміна настрою, зміна флоу в цілому. А ну поток залишається. Оцінили і за середню ручку. Так. Нажимаємо, відкриваємо, заходимо. Бам! І да, і викидаємо. Угу. 4 рази, let's get it. 5, 6, 7, 8. Тин, о, тин, а. Та-та-та-та-та. Та, о, пум. Фу. Та-та-та. Бум! О! Уап! Ба-ба-ба-ба-бам! Зух! Воу! Та! Бум! Та! Бум! Чест! І! Шу! Бум! Та! Бум! О! Шу! Шу! Цин! Ух! Тиш! Що там? Бам! Чародій, чародій! Бум! Бум! Оцінили, відкрили, пау, о май гаш, капець. Я не знаю, я надіюсь, просто, ну, коли я дивлюсь свої відоси, в мене не зчитується так енергія, як те, що я зараз бачу в зумі. Це просто якийсь капець. Ну, прям енергія відчувається, а ви ж маленькі в мене там такі. Але я прям відчуваю, десь бенк. Ще 3 рази залишилось. Let's go. А ну давайте ще сильніше. Чи зможете ви добити мене прям настільки, щоб мене зносило вашу енергію аж туди? Ось так. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Та. Бум. Шух. Та, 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 ту. О, бум. О, мей. Вот. Ти, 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 ке. Бум. О, ой. Та, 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 та. Бум. О. What do you say now? What do you say now? Boom! Та! Boom! Wow! Та! А! Тинь! Ууу! Та! Внизу! Па! Та! Оцінили, окей! Ху! Бау! Оу! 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 Окей! 2 разочки залишилось. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Па! Бум! Two, oh, five, boom, oh, damn, boom, ooh, ta, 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 zoom, ooh, bam, boom, sa, hoo, ta, damn, boom, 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 skinton, whoa, ta, da, da, boom, ting. Оцінює. Ну що, капець. Та! Оу! Окей.
Baby, that's crazy. That's crazy. Робимо ще два рази, так? Ти сказав до цього два, а тепер я не розумію. Давайте, ще два рази. Ще два. П'ять, шість, сім, вісім. Chest. Boom. Ta. Two. Ti. Ti. Boom. Ba. Ki. Tum. Tum. Bow. Ta. Da. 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 Bow. Ow. Ow. Bam. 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 Shoo. Ta. Shoo. Ta. Boom. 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 Ah. This. Ta. Da. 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 Ooh. Ka. Bam! Oh my gosh. Ще один. Це точно останній. Це точно останній. Приготувались. 5, 6. Чекайте. Зараз почекайте. Щоб мене було добре чути. Раз. 1, 2, 3, 4, 5. Так, є. Секунду. Я просто втомився, мені треба час потягнути. Ну старенькі вже, що? 5, 6, 7, 8. Бум, бум. Ча, ча, ча. У, а, а, а. Бум. Оу. Ха. Дум, бум, бум. Ха, та-да-да. Бум. Оу. Бум. Та, та, та. Па. Да. Відштовхнули. Бум. Фокус. Вниз. Бум, вниз, бум, та-да-да, бум, поставили, оцінюємо так, двері, окей, чик, бум, вау, give me high five, you buck, man, it's really buck. 5, 6, 7! Leave it, strong for marriage, touch it.
Thank you.
Давай, продовжуй. You want a piece of this? You want a piece of this? Get up and do the tracks. You want a piece of this? You want a piece of this?